Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на суботу, 4 лютого. Отож, розпочинаємо. Хмари огорнуть Вінниччину. Просто зараз розповім детальну характеристику кожного району. Залишайтеся зі мною. На заході області зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. В день температура повітря сягатиме мінус 2 градуси. Вночі близько мінус 4. На півночі регіону сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не з'являтимуться. Температура повітря в день сягатиме мінус 3 градуси, уночі – мінус 5. На сході Вінниччини хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 2 градуси в день та мінус 4 градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Forest Home» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Forest Home» пропонує знижку – мінус 5% на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Весь день на півдні області буде хмарним. Без опадів. Температура повітря в день сягатиме 2 градуси нижче нуля. Вночі – мінус 4. У центрі регіону протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. Температура повітря в день – мінус 2 градуси. Вночі позначка не опуститься нижче мінус 5. Вінниця перебуватиме у полоні хмар, проте без снігу чи дощу. Температура повітря в день – мінус 2 градуси, вночі градус сягатиме мінус 4. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина!